Економічний колапс може спіткати Туніс. Майбутнє північноафриканської країни залежить від чергового траншу міжнародного валютного фонду, але там обіцяють переказати кошти виключно після низки реформ, які пересічні громадяни вважають непопулярними, адже не хочуть ще більших заощаджень та затягування пасків. Нині ж ситуація загострилася на тлі політичного протистояння між президентом, прем'єр-міністром і парламентом. Жодна нова позика, перша, друга, десята не допоможе Тунісу без довгострокової стратегії. Чи бодай приблизних планів, сенсу в нових траншах немає. Колишній прем'єр-міністр країни переконаний, у політичних колах поки навіть і натяків немає щодо відновлення національної економіки. У нас поки що немає сценарію розвитку за зразком Лівану чи Греції. Та якщо ми не почнемо діяти, дуже ймовірно, що щось подібне трапиться. Треба не лише вгмувати пандемію коронавірусу, а й вирішувати проблеми безробіття та запускати нові проекти. Торік, через пандемію COVID-19 виробництво в Тунісі скоротилося на майже Дев'ять натомість державний борг сягнув 91% ВВП. Голова центробанку Тунісу заявив перед парламентом минулого тижня: якщо уряд почне покривати дефіцит бюджету з коштів регулятора заради нового траншу від МВФ, інфляція сягне тризначних цифр, і буде як у Венесуелі. Програма буде заснована на угоді між урядом і профспілками. Міжнародний валютний фонд хоче, щоб усі сторони погодилися з його умовами. Та є велика проблема недовіри одне до одного. Цьогорічний. Бюджет Тунісу показав, країна потребує позики у щонайменше 7 мільярдів 200 мільйонів доларів. При цьому ймовірно знадобиться підтримка із сусідніх держав, як от Катару чи Лівії. Вперше про своє невдоволення суспільство заявило у 2019-му, коли люди відмовилися голосувати за авторитетних політиків. А цього року, в січні, почалися масові протести. Відтак, довіри в МВФ та інших іноземних кредиторів до уряду Тунісу менше. Мовляв, за таких умов провести реформи навряд чи вдасться.